Ныне Церковь предлагает нам в поминовение и в назидание, и для образ подражания великого святого святителя Феофана Вишинського затворника. Він після того, як получивши унікальну освіту, пройшовши через служення в Палестині, пройшовши через Афонські монастирі, перечитавши більшість трудів, він, як архієрей, пізніше потрудився як екзегет, як толкователь Писання, а також лишив унікальні труди аскетичні. Опит духовний, котрий пережив сам, перевів його у письма, побажання. І нині у многих священників труди святителя Феофана Затворника являються настольною книгою, не переходящі його совети духовні. Но важно нам ще увидіти, що він, на відміну від того, коли є монахи, котрі йдуть лише із-за того у монашество, щоб потім стати архієреєм, а потім всю життя лише в тому сані бути, вдруг святитель Феофан написав письмо, щоб його звільнили. Святителя зняли і назначили його простим монахом в монастир. Ніхто не розумів, для чого. А він зрозумів, щоб прийти до опита аскези, треба служити у престола. І він служив потім 22 роки, кожен день в віддільному маленькому такому приміщенню, де була маленька церква. Там він у затворі 22 роки прослужив, не общається ні з ким, крім свого келейника, який йому давав деколи скромненьку їжу. Так він остався для нас нині унікальний порадник духовний, поістину образець, що в Царство Божє попадають не священники, не якісь там великі протоіереї, митрополіти, патріархи. Він показав, що хочеш в Царство Божє войти, попробуй то, що могло тобі мішати, відкласти, а зайнятися основними для пастирів трудами. Ведь і замічено, і общаєшся із лікарями тут в Ужгороді, в обласної лікарні або міської лікарні, вони підтвердили, лікар унікальний в своїх рамках, вдруг назначили його головним лікарем. І він через 2 роки перестав бути лікарем по своїй професії. Чому? Адміністративна робота забрала в нього оту роботу, коли має хірург кожен день, якщо треба робити операції. А він уже робив операції, писав письма, підписував документи, а медицинська практика уплила. Но точно так же і у многих священників, духовників upливає духовна практика із-за нагрузки адміністративної. От чому маса монахів люблять бути в монастирях закритими або менше общатися, но займатися духовним совершенством, читає Слово Боже кожен день, іноді маючи опит іще толкувати Євангеліє. Господин насадив виноградник і наняв робочих. Зробив з ними договор: я вам плачу, а ви нам у нужне время збираєте плоди. Ну, а робочі виноградарі оказалися революціонерами. Тобто, практично захватчиками. Вони захватили власть, вигнали звідти всіх законно поставлених начальників і, захвативши той виноградник, фактично привели к його опустошенню. І на питання, що зробить господин виноградника з тими злими виноградарями, вічними революціонерами, і книжники і фарисеї, не підозрюючи, що себе поставили під удар, сказали: звісно, прийде
І по-слав'янськи злих, тобто дуже строго їх накаже, а от сам виноградник передасть другим людям. Святитель Феофан толкує цю притчу так, що виноградник – це старозавітна церква. Оказалися виноградарі в Старому Завіті недостойні. І от образувалася нова церква, новозавітна, в котрій Господь послає і нас усіх дітьми, і всіх нас віруючих, в тому числі священників, єпископів, митрополітів, патріархів, бути виноградарями, не адміністраторами, виноградарями, трудящимися на ниві Христовій. І уж, якщо вже ми тут трудимося, то маємо пам'ятати, добрі виноградарі будуть мати нагороду, а злі, котрі не хочуть повернути плоди, будуть вигнані вон. Коли ми в храмі Божому, виноградник Божий, і ми всі маємо пам'ятати цю притчу, Господь покликає нас через духовні труди, сповідь, покаяння, причащення, духовне возростання, приносити Богу плоди духовні, перечислені в апостола Павла. Розумні люди тут живуть во Христі, читає Слово Боже, живе по Євангелію, прибуває в Церкві Христової канонічної, тут діти Божі, а у вічності в'єдно з святителем Феофаном Затворником по милості Божої зможуть наслідувати Царство Божої. Амінь.